Our future is progressive. Our future is a happiness, exciting and absolutely terrifying. Together with some young professionals from east and west of Ukraine, we made a magazine within 2 weeks. This kind of workshop is important, first of all, because it helps young people to become independent publishers. They know all the tools they need to make their own magazine. And second, stories can create a strong bridge between people who are locally divided from each other. Це унікальність, що ми вперше, напевно, створюємо повноцінний великий такий журнал для молодих людей і з молодими людьми. І глобальною ідеєю цього проекту є показати всієї Україні, що схід і захід разом, що ми єдині. Я вирішила взяти участь у цьому проєкті, тому що я хочу рости і я хочу відчувати себе кращою, ніж я була вчора. Зараз в Україні відбуваються трансформації, і саме від того, як буде долучатися населення до цих трансформацій, залежить наше майбутнє. І ми показуємо, що ми єдині, і люди тут і там абсолютно нічим не відрізняються. Я сподіваюся, що після проекту вони будуть зацікавлені надалі вчитись, розвиватись, створювати власні фотопроекти і розвивати фотографію в Україні. Я хочу, щоб люди задумалися про своє життя, задумалися про своє майбутнє, і щоб вони мали бажання змінювати щось в своєму житті і житті своєї країни.